Сьогодні в Тернополі відкрили пам'ятний знак полковнику армії УНР, першому голові ОУН Євгену Коновальцю. Захід приурочили 125-й річниці з дня народження провідника ОУН. Акцію, присвячену Коновальцю, також провели в Українському домі «Перемога». У програмі заходу – історія полку «Азов» та показ фільму «Брат за брата» Руслана Ганущака. Тернопільщина попрощалася із загиблим бійцем АТО Борисом Макаревичем. 45-річний старший офіцер відділення комплектування Кременецького об'єднаного міського військомату був командиром мінометної батареї військової частини В-29-50. Родом військовий з Білокриниці Кременецького району загинув 11 червня під час виконання бойових завдань. Сьогодні в області День жалоби. У Тернополі відбулися 6-ті обласні змагання серед бригад швидкої медичної допомоги. У них взяли участь представники 16 районів та 2 тернопільські команди. Учасники змагань вдосконалювали навики надання першої медичної допомоги в екстремальних ситуаціях, засвоювали на практиці набуті теоретичні знання. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Конкурсні змагання були максимально наближені до сучасного життя, а клінічні ситуації імітували реальні люди. При цьому умови, в яких учасникам довелося надавати невідкладну медичну допомогу, були насправді екстремальними і водночас повчальними. Змагання надають такого тонусу. Так як кожен день в житті ми не стикаємося з такою кількістю надзвичайних випадків, нещасних випадків. А на змаганнях нас протягом години ми маємо 4 складних випадки. Звісно, щоб готуватись до змагань, треба підвищити свій рівень знань, треба і практично, і теоретично. І воно дуже допомагає в тому, що навіть в реальному житті, стикнувшись з такою ситуацією, ми маємо такий аналог, і ми вже знаємо конкретний протокол дій, який ми маємо робити. Це підвищує наш рівень. Це не завжди в нашій практиці. Є випадки такі, як є, дані розробляються по сценарію. Досить цікаво. Збільшилось те, що кількість по сценарію збільшують кількість потерпілих. Для роботи дуже корисно, чим командна робота, спрацювання в команді і діагностикою, через те, що в нас тепер корисно, в нас пішла нова машина, оновлення апаратури, досить багато нової апаратури. Є чим працювати, є чим надавати допомогу. Сьогодні в якості судді, старший суддя на конкурсі «Масовка», де є більше 10 потерпілих, водій не справився з керуванням, водій мікроавтобуса, в якому були пасажири, не справився з керуванням і наїхав на групу студентів, які відпочивали біля фонтану. «Масовка» – це наша слабинка. Сама, працюючи лікарем швидкої, знаю, що таке працювати при масовому ураженні, коли багато пацієнтів, і того бачу, що це не єдина проблема не тільки нашої підстанції, не тільки станції цієї. Того стараємося навчити, потім буде обговорення, ми виведемо загальні помилки, розберемо їх, і я думаю, що саме це стане навчанням подальшому. Учасникам змагань довелося надавати екстрену медичну допомогу у різноманітних життєвих ситуаціях. Завдання сьогодні, знову ж таки, 4 конкурси є, значить, один з них – це масовка, де зразу виїжджають 2 бригади, де багато є постраждалих, тобто одна людина попадає на сортування, відповідно, інші працюють, значить, є кардіологія, відповідно, є реанімація, значить, є отруєння, є, знову ж таки, зрив пакету. Значить, називаються чорні археологи, пішли щось шукати, значить, знайшли снаряд, і він зірвався. Судді визначають, є критерії, певні оцінювання, вони визначають переможців, відповідно, перше, друге, третє місце, значить, це кубки, грамоти, але ми ще, щоб всі команди з чимось поїхали, ще зробили додаткові такі кубки, значить, за переможець перше, друге, третє місце в конкурсі. Все робиться для того, щоб ми дійсно своєчасно могли надавати екстрену медичну допомогу. Як стверджують фахівці, участь у змаганнях такого рівня – це отримання неоціненного досвіду, удосконалення кваліфікації та підвищення професійної майстерності працівників швидкої, що особливо актуально у період реформування медичної галузі в цілому та служби екстреної допомоги, зокрема. Вважаємо, що це має велике значення для
то, що вони відпрацювали практичні навички надання невідкладної допомоги жителям області. І тут має значення швидкість надання допомоги і правильні етапи її надання. Бригади швидкої допомоги, пройшовши це навчання, ми впевнені, що будуть краще надавати медичну допомогу в реальних умовах.